Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні у нас в ефірі марафон з кандидатом і вітаємо пані Ірину Варламову з Верхньосировицької об'єднаної територіальної громади Сумської області. Ірино, вітаю. Доброго дня, пані Люсьєно. Доброго дня всіх, хто бачить нас і чують. Ірина, я знаю, що ви вирішили йти кандидатом у депутати громади. Та? Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, та чому, як ви прийшли до цієї ідеї. Ну і оскільки у нас марафон, то ми рухаємось і показуємо також вашу громаду, вашу місцевість, і якісь цікаві місця або навпаки проблеми, які є в громаді. Верхньосировицька громада є для мене рідною. Я тут народилася, я зараз тут працюю. Так сталося, що громада у нас вже існує 3 роки, утворена у кінці 2017 року. Це вже другі вибори до громади у нас. Балотуюся в кандидати на депутата я не вперше. Я була депутатом у 2015 році, коли це була просто сільська рада. На той час я була наймолодшим депутатом, мені було 24 роки. Тим не менш, я виконувала обов'язки секретаря бюджетної комісії, і це для мене був дуже чудовий досвід, особливо в розумінні бюджетного процесу на місцях. Зараз я балотуюся через одне скликання, тобто зараз я не депутат, нині не депутат, але працюю, і вирішила все ж таки балотуватися цього разу. Сама за фахом юрист, я думаю, що мої знання мені допоможуть. Вже рік займаю посаду головного спеціаліста відділу освіти, культури, молоді та спорту, і попрацювавши, я зрозуміла більш глибоко проблеми нашої громади, більш глибоко із середини зрозуміла, де виникають непорозуміння, що відсутня комунікація належна. І мені хотілося б, допоки я тут працюю в громаді, трішки більше свої знання тут застосувати і досвід, і, можливо, чимось допомогти, особливо молодіжній стороні майбутнього депутатського корпусу. Які плани, які перші 5 кроків, наприклад, ви зробите, як станете депутатом? Який план? Зараз я працюю у галузі освіти, культури, молоді та спорту. Тому нині мої напрацювання в цій сфері на посаді є логічним продовженням того, чим я буду займатися. Тому основні 4 віхи, які будуть лежати в основі моєї діяльності, це є освіта, культура, молодь і спорт. Що стосується освіти, ось тут я покажу нашу основну школу, опорний заклад ззаду мене, то я вважаю, що досить мало уваги зараз приділяється безпеці перебування дітей у наших навчальних закладах. Це і пожежна безпека, це і безпека харчування. В кінці минулого року ми почали виправляти цю ситуацію, зробили деякі пожежні роботи у закладі дошкільної освіти, це була обробка протипожежного горища. Як виявилося, ці елементарні речі, на жаль, не дофінансовуються, або ж виділяються спочатку нормальні кошти на ці всі дії, а до кінця року їх просто використовують на інші цілі. Це не має так бути, у нас завжди є кожному майже керівнику припис щодо невиконання цих умов, тобто треба більше закцентувати увагу, я буду відстоювати інтереси безпеки дітей. Потім, що стосується безпеки і харчування, то це питна вода. У нас в цьому році, перед початком навчального року, виявилося, що з усіх навчальних закладів, які здали воду на аналіз, допустимий був лише 1 із 5. Це дуже, склало нам певні проблеми, нам довелося встановлювати цілі системи очисні, але це вирішує питання лише частково. Я ще раз покажу, тут в центрі знаходиться водонапірна вежа, така гарна з прапорцем, але насправді вона на нормальному рівні не обслуговується, її територія, на жаль, належно не облаштована. І така башта і точка подачі води, звичайно, в громаді не одна. І хочеться
майбутнім депутатським корпусом акцентувати увагу також і на питаннях води. Тобто безпека в освіті – це мій пріоритет буде для наших дітей, щоб їм було безпечно як перебувати в закладах, так і харчуватися, пити воду, щоб батьки за це не переживали, тому що вважаю, що громада перш за все має за це думати. Звичайно, культура. Я сама людина з культури, все своє шкільне і особливо студентське життя присвятила творчості і знаю трішки зсередини, як то кажуть, із-за куліс, як все відбувається і як потрібна підтримка творчим колективам. Хочу сказати, що в нас в громаді є центральний будинок культури, є публічна бібліотека. Я хочу їм ще більше підтримки, чим насправді зараз вони мають. Тут також можу показати задня частина центрального будинку культури нашого Верхньосировацького. Вона, на жаль, в аварійному стані, особливо задня частина будівлі. Так не може бути, тому що в цьому будинку культури діє 14 клубних угрупувань. Діти і колективи, вони відомі на всю Україну своїми творчими здобутками, але, на жаль, у них немає внутрішніх туалетів в будинку культури і холодні дуже приміщення, не вирішено питання з опаленням. Тобто ось такі базові потреби культури досі не вирішені, незважаючи на те, що громада не перший рік уже, так, власні кошти є. І що стосується бібліотек, то багато людей знають і асоціюють мене із селом Залізняк, із Залізняцькою бібліотекою, то тут також нам вдалося реалізувати грантову програму, дати нове дихання бібліотеці філії, оновити її, але це ж лише початок. У нас іще 3 філії, і є центральна бібліотека, і там також питання стоїть і санітарних умов, і ремонтних робіт, і так само питання безпеки, так само протипожежна обробка цих будинків. Тобто, щоб вільно розвиватися, треба як мінімум почувати своє. Зараз ще трішки покажу центр села. І до слова трішки про свій округ. Я не балотувалася в цьому році по селі Залізняк, по Залізняцькому округу, але все ж таки повторно обрала свій рідний округ, але він в цьому році набагато більший. Крім моїх рідних вулиць, до цього округу включений саме центр села. Тому це було логічно, що заклади освіти у нас в центрі села, заклади культури, і це центр громади. І цей округ надає найбільшу кількість депутатів в Раду. То по нашому округу з 20 майбутніх депутатів проходить 4. Це ще одна причина, чому я вибрала цей округ, тому що 4 депутати з округу – це вже маленька команда. Я сподіваюся, що один в полі не воїн. Якщо нас буде 4, це вже більше трішки можливостей разом працювати і вирішувати питання. Також питання центру, як частини округу, ще в тому, що тут є, на жаль, такі необлаштовані місця, необлаштовані площі, які досить добре претендують саме на центр села, як обличчя громади, але досі вони не облаштовані. Тобто це також є у моїх планах. 2 питання – це молодь і спорт. Так трапилося, що 90% роботи, наприклад, у нашому відділі і в депутатському корпусі нинішньому, це фінансові питання, в основному освіти. Молодь і спорт дуже опускається і по мінімуму фінансується. Мені би хотілося облаштувати молодіжні простори у кожній філії бібліотеки, у кожному будинку культури, хай це сільський клуб чи будинок культури. Я хочу, щоб були території доступні для молоді у зручний їм час, і вони були належним чином облаштовані для їхньої активності, щоб вони не думали, де провести свій вільний час, щоб у них був вибір – їхати в обласний центр, чи, можливо, знайти собі якесь цікаве заняття по місцю, молодіжному профілю. Дуже хочеться створити молодіжну раду, чи при відділі освіти, культури, молоді і спорту, чи при майбутньому сільському голові. Мені хочеться дуже багато чого розповісти, і
показати молоді, що вони насправді можуть впливати на прийняття рішень. Вони безпосередньо можуть реалізовувати свої проєкти і отримувати фінансування. Я хочу запустити громадський бюджет участі, щоб молодь реалізовувала свої проєкти і отримувала кошти на конкурсних, на відкритих умовах. Що стосується спорту, наша громада дуже спортивна. У нас команди футбольні Верхньосировецької дуже відомі. Велика Бобрицька волейбольна команда в цьому році виграла обласні змагання в рамках конкурсу «Краща спортивна громада». І вони, на жаль, також тренуються в найпростіших умовах. Це найпростіші футбольні поля, це звичайні шкільні спортивні зали, які також потребують ремонту. І дуже хотілося б, вони виживають більше за рахунок спонсорів, але я вважаю, що треба по максимуму реалізовувати програми і фінансувати їх все-таки з місцевого бюджету, щоб спортсмени не відчували себе зайвими. І якщо говорити про спорт, то є у нас в центрі села ще одна така не дуже приємна недобудова. Це, звідси, мабуть, не буде видно, міні-футбольне поле із штучним покриттям, яке недобудоване. Знаходиться воно на території опорного закладу, школи. Строки по виконанню робіт вже минули. Більше того, я була свідком, як велися судові процеси. Взимку я виконувала обов'язки начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту, і мені доводилося з адвокатом ходити на ці судові засідання. Доводилося проводити на території поля архітектора і будівника як судових експертів. Тобто зараз йде дуже велика баталія за те, щоб повернути кошти за цю недобудову, забрати їх у підрядника на користь громади. Судове рішення є, але дуже велике питання, чи реально вони повернуться. Тобто вони вже виведені на інші рахунки, це дуже важко. І найголовніше питання – суди судами, але ж воно таки недобудоване. І всі надії, які були, в тому числі і школярів, і в старших спортсменів, вони поки що дуже в такому завищому стані. І я би теж хотіла довести це питання до кінця, виконати судове рішення. Там ще є в нас цивільний позов в рамках кримінального провадження. Не досить такі приємні справи із цим міні-футбольним полем. Але мені дуже хотілося б, щоб ми з командою майбутнього округу номер 3, це 4 депутати, боролися за те, щоб це міні-футбольне поле було добудоване. Коротко, це найголовніші питання. Звичайно, в нас є іще в громаді недобудови. Це і частина до закладу дошкільної освіти Верхньосировецького садочку «Сонечко», і малий груповий будинок. Проблеми, через які вони недобудовані, дуже схожі і типові, і їх треба вирішувати комплексно. Певні думки є, але один в полі не воїн, знову повторюся, треба команда. Якщо говорити конкретно, з ким я йду, це в першу чергу нинішні мої колеги відділу освіти, культури, молоді та спорту. Декілька людей з відділу кандидують до нашої ради через сферу своєї діяльності. Також я дуже багато надій покладаю на молодь, яка не працює зараз у нас у сільській раді, але зареєструвалася кандидатами по різних округах. Є дуже молоді кандидати, це 22 роки, наприклад. І їх навіть сама кількість вражає. В нас в раду проходить 20, а нас зареєстровано, здається, 88. Дуже ажіотаж зараз великий, і мене насправді радує, що йдуть молоді люди. Можливо, вони ще не до кінця розуміють, наскільки все важко. Можливо, багато питань для них будуть сюрпризами. Я розумію, я сама була така у 2015 році. Але себе вважаю таким, потрібним кандидатом, так, якщо можна так сказати. Саме через те, що я вже трішки попрацювала зсередини, знаю, як розподіляються кошти, знаю, як громада насправді може більше отримувати, а через відсутність комунікації, через якісь поспішні рішення, через відсутність консенсусу ми, на жаль,
багато втрачаємо. І для тих, хто буде в Раді у нашій майбутній вперше, я готова багато чого розповісти для спільних дій і результатів. Ірино, ваша громада стала відомою на всю Україну завдяки перемозі в конкурсі всеукраїнському. Розкажіть, будь ласка, кілька слів про ваш проєкт, про що він саме і який вплив він має на громаду вже зараз. Так, дійсно, у 2019 році ми з бібліотекарями, тоді я ще працювала в бібліотеці, подали проєкт на конкурс «Неймовірні села України». Це був бізнес-план розвитку села Залізняк, і як журі, так і глядачі, які голосували за наш проєкт, дуже високо його оцінили. Ми отримали перемогу. Ми отримали сертифікат на 100 тисяч гривень і придбали на нього обладнання для обробки, для вирощування і для сушіння рослини цикорій, яка є кавозамінником. І це, власне, реалізовувалося в рамках туристичної привабливості, зеленого туризму нашої громади. Це нам дозволило зустріти в цьому році, навіть не зважаючи на пандемію, немаленьку кількість екскурсантів, туристів, які відвідували наше село Залізняк, дізнавалися про його історію і отримували новий досвід. Вони відвідували майстер-класи з приготування кави, слухали екскурсії. І у нас завдяки цьому зроблено було ремонт у бібліотеці. Він буде далі продовжуватися після виборів, тому що зараз там засіла дільнича виборча комісія. І насправді це лише перший крок і лише початок. Зараз багато чого залежить від місцевих залізничан і не тільки, наскільки вони використають на свою користь цю популярність громади, наскільки вони зможуть мати з цього зиск. А насправді туристична перспектива громади, вона дуже велика. Є ще декілька цікавих об'єктів, навколо яких можна було б згуртувати екскурсантів. Зараз ми працюємо навіть в рамках невеличких експедицій краєзнавчих по вивченню ремесла обробки лика. Це також неподалік Залізняка, старий хутір Попівка. Це такі стрічечки з деревини липи, з яких виробляють щітки, кошики і так далі. Тобто у нас зараз це ремесло ще є. На болотах можна і на водоймах зустріти сліди цього ремесла, як це лико сушиться, збирається, замочується. І зараз ми ще хочемо дізнатися більше про це, для того, щоб розвити ще одну родзинку у нашій громаді, як туристичну, як таку, що зв'язана з історією, з ремеслом, з нематеріальною культурною спадщиною. І ще у нас дуже великі плани на Великопобрицький парк-пам'ятку садово-паркового мистецтва. Він уже декілька разів подавався на різні грантові програми для того, щоб його реконструювати або хоча б його частину облаштувати. Це дуже гарний парк із давньою історією в селі Великий Бобрик, в центрі села. Зараз він також у нас перебуває в одному проєкті, який я веду, і ми дуже сподіваємося, що ми там зробимо еко-арку, місце, де ми будемо популяризувати екологічні знання з приводу раціонального поводження з відходами, з приводу екологічної освіти для школярів, бо це недалеко від школи. І саме цей парк буде ще однією туристичною родзинкою, тому що там ми також розмістимо інформацію про туристичні і привабливі місця всієї громади. Тобто це буде перше місце, де турист може взяти інформацію про нашу громаду. Ось такі перспективи ще в туристичному напрямі. Дуже багато ще говорять, що навіщо все це розвивати, якщо в нас немає порядку в селі, у нас ще не зовсім чисто, у нас немає благоустрою на певному рівні. Я згодна, це дійсно так. І, на мою думку, єдине вирішення – це створення все-таки свого комунального підприємства, щоб воно відповідало за благоустрій, затишок, за комфортне життя, щоб у нас були постійно діючі служби, які за це відповідальні. А я більше все ж таки вважаю, що поруч із цими базовими елементами розвитку життя громади треба розвивати і
так звану надбудову, так, і ці всі і туристичні місця, і культуру підтримувати, і неформальну освіту там в рамках молодіжних центрів, наприклад. Все це також потрібно підтримувати. І такий, знаєте, наскрізний напрям в моїй діяльності, я зараз його веду, і я далі буду його продовжувати, це залучення інших донорських коштів. Це і гранти, і призи різні, і співфінансування з різних організацій, не лише місцевий бюджет чи державний бюджет. Це різні фонди. І я хочу сказати, що для розвитку громади це не лише нормально, це зараз необхідність. Тому що от якщо на місцях депутатському корпусу, місцевим жителям більш зручніше і звичніше чути, що гроші виділяються на благоустрій, то от якраз для того, щоб потихеньку фінансувати інші, більш високі потреби, то хай це буде хоча б співфінансування, а донорські кошти реально знайти. Тобто потрібна команда і бажання, я думаю, постійна діяльність систематична в цьому дасть свої результати. Своїм виборцям і взагалі всім виборцям громади, не лише по моєму округу, хочу побажати здоров'я, тому що здоров'я важливо, для цього треба мати і дух здоровий, щоб прийти на вибори, і розуміння, що від вашої, як мінімум, явки багато чого залежить. Тобто не сумнівайтеся, якщо у вас є можливість по здоров'ю прийти на вибори, то обов'язково йдіть і робіть свій вибір. Друге, не бійтеся тих бюлетенів, які зараз гуляють мережами, приклади, що там потрібно цифри малювати, дійсно. Але от якщо ви будете голосувати за нас, як за депутатів, так, то там форма бюлетеня звична. Ви просто поставите галочку чи хрестик, і все вам буде зрозуміло, не треба боятися нових змін. І те, що повпливає на ваш вибір, я бажаю, щоб ви не боялися змінювати те, що вам уже не подобається, наприклад, так, і не боялися давати дорогу молоді.